17 на годиннику в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Двоє людей загинуло та 10 травмувалося у дорожньо-транспортній пригоді, що сталося сьогодні вранці поблизу Дунаєвець. Про це розповіла Інна Глега, начальниця сектору комунікації головного управління Нацполіції у Хмельницькій області. За її словами, аварія сталася за участю двох автомобілів – легковика та мікроавтобуса, який рухався за маршрутом село Панасівка, місто Хмельницький, та перевозив пасажирів. Водій та один із пасажирів легковика загинули, каже Інна Глега. Жінка з цієї ж машини доставлена до лікарні у важкому стані, наразі перебуває у реанімаційному відділенні обласної лікарні. Усі 11 пасажирів та водій з «Мерседеса» направлені були на обстеження. Наразі вже вдалося з'ясувати, що 5 з них отримали травми різного ступеня важкості. Одна людина є з поламаною рукою, але вони продовжують проходити обстеження. За словами Інни Глеги, за фактом ДТП уже відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами. 11 людей звернулися у центральну районну лікарню за медичною допомогою після дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася сьогодні вранці біля міста Дунаєвці. Про це повідомив головний лікар Дунаєвецької центральної районної лікарні Володимир Крупко. В результаті аварії до нас звернулося 11 чоловік. 5 чоловік доставлені швидкою допомогою, остальні до нас зверталися по самозверненню. Основні травми легкої ступені, є одна черепно-мозгова травма, яка зараз буде відправлена на Хмельницьку нейрохірургію. За словами Володимира Крупка, більшість людей, які звернулися у лікарню по допомогу, мешканці Дунаєвець, і лише двоє – мешканці Хмельницького та Кам'янця-Подільського. Сьогодні вранці хмельничани зібралися під стінами головного управління Нацполіції Хмельницької області з двома вимогами. Про це сказала голова Хмельницької громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» Олена Голубнича. За її словами, зоозахисники та небайдужі хмельничани прийшли вимагати справедливого розслідування факту жорстокого поводження з собакою начальником архіву Хмельницької області Володимиром Байдичем. На сьогодні у нас одна чітка вимога – це для того, щоб він отримав покарання згідно статті 299 Кримінального кодексу України, причому частина третя з особливою жорстокістю, щоб не відмазався штрафом, не задіяв свої там особисті зв'язки і так далі, впливовість. Це все немає в даному випадку різниці, тому що справа під контролем всієї України, всіх захисників України. Друга наша вимога буде – це ми будемо звертатися до губернатора з листом про недоцільність його перебування на даній посаді. Тимчасово виконуючий обов'язки голови Хмельницької обласної державної адміністрації Володимир Кальніченко каже, що вони не мають повноважень оцінювати дії Володимира Байдича. По завершенню розгляду кримінальної справи будуть робити висновки. Якщо Володимир Байдич напише заяву на звільнення за власним бажанням, вони її підпишуть, додає Володимир Кальніченко. Ми сьогодні в межах своїх повноважень не маємо права оцінити даний поступок. Значить, чисто з людської сторони, да, ми всі, як кажуть, маємо певні претензії чисто, значить, як до людини, але як до службовця, він на сьогодні він не порушив якихось своїх службових значить, обов'язків. От. А все буде рішення прийматися буде після того, як буде оцінена його, його дії. З точки зору криміналістики, з точки зору законодавства, є повноважні органи, хай розглядають. За що ми його маємо звільнити з посади? Хіба написано сьогодні в законі про державну службу звільнення з посади за неетичне поведення чи ну, з тваринами і так далі? Такого в законі немає. Є кримінал, є кримінальна справа по результатах, які будуть зроблені висновки. Звичайно, вона піде до суду, які рішення прийме суд, тоді будемо приймати ми рішення. Напише добровільну заяву, ми задовольнимо і в той же день, коли він її напише. Нагадаю, вчора голова Хмельницької громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» Олена Голубнича була однією з тих, хто розповсюдив у соцмережах відео, на якому видно, як зупинили автівку, до якої був прив'язаний собака із закривавленими лапами. З салону вийшов чоловік та пояснив, собака агресивний, тому він вирішив вивезти пса із будинку матері, що у Кузьмині Красилівського району. Водія та його легкову машину впізнали користувачі соціальної мережі. Ним виявився Володимир Байдич, директор Державного архіву Хмельницького
Хмельницькій області. Начальниця сектору комунікації Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега розповідає, що за даним фактом у Красилівському відділі поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України. Це жорстоке поводження з тваринами. Сам Володимир Байдич у коментарі Суспільному розповів, що взяв собаку, аби відвести у поле після того, як пес двічі покусав його матір. Подробиці у випуску новин о 19:00. Суспільне зв'язалося із тимчасово виконуючим обов'язки голови Державної архівної служби України Іваном Киселем. Він прокоментував ситуацію, що виникла навколо директора Хмельницького обласного архіву. Це чисто компетенція місцевої облдержадміністрації і вже правоохоронних органів. Я знаю як ефективного менеджера, і що трапилося з людиною, що вона вчинила такий крок, це, мабуть, якийсь був людини емоційний зрив. Бо людина, яка почала активну програму відновлення згорівшого Кам'янець-Подільського архіву, ходила, вибивала гроші, міжнародну допомогу залучала, реалізувала кілька проєктів з поляками, з румунами, тобто з сусідами. Тобто, і тут такий момент, очевидно, в людини був якийсь сильне емоційне потрясіння. За словами Івана Киселя, Володимира Байдича він знає особисто не так давно, з 2010 року, відколи Байдича призначили директором Хмельницького обласного архіву. Володимира Байдича його рекомендували, мабуть, ще в 2010 році. Тоді була керівником служби Гінзбург Ольга Петрівна. Його призначення відбулося публічно на колегії Укрдержархіву. Його заслухали, він презентував себе, своє бачення. Тоді рішенням колегії було підтримано його кандидатуру на посаду директора. Погодження тоді відбулося публічно і неодноосібно. Історико-архітектурний опорний план відтепер матиме селище Меджибіж. Представники Інституту культурної спадщини дослідили історичні пам'ятки міста і розробили план, згідно якого перед тим, ніж щось реконструювати або будувати в історичній частині міста, потрібно отримати відповідний дозвіл. Про це Суспільному розповіла наукова керівниця проєкту, в рамках якого розробляли план, Людмила Томілович. Це представники Інституту культурної спадщини. На історичному цвинтарі у Межибежі вони досліджують могилу генерала Орановського, розповідає заступник директора з питань охорони культурної спадщини Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Сергій Шпаковський. Ми зараз проводимо натурні обстеження давнього католицького цвинтаря. Ось тут є могила такого військового генерала Орановського, який залишив після себе очерк історичний опису містечка Меджибожа, і відповідно ми будемо пропонувати цю могилу з пам'ятником як до постановки на облік, як об'єкт історії. Член групи розробки історико-архітектурного плану Меджибожа Володимир Засітарський каже, при дослідженні встановили, що місто частково перебудоване. В центральній частині міста ще залишилась історична забудова, вже її небагато. Бо приватні садиби дуже багато перебудовані. Науковий керівник проєкту Людмила Томілович каже, що історико-архітектурний опорний план для населених пунктів, як Меджибіж, що внесені до переліку історичних, є обов'язковою документацією. На ньому позначаються пам'ятки, значна історична забудова, рядова історична забудова, подекуди те, чого вже немає, місця втрачених споруд, щоб зрозуміти, яке було місто, яка була його архітектурно-просторова композиція, де розташовувалися історичні цвинтарі, де проходили лінії укріплень, щоб розуміти, які були межі стародавнього міста і де велика наявність виявлення архітектурних решток, археологічних решток. Так, до прикладу, на історичній пам'ятці 16 століття єврейському кладовищі з могилою Белшемтова проповідника хасидизму спеціалістами зафіксовано порушення, розповідає Сергій Шпаковський. Позаду мене давні мацеї, які, бачите, піддалися таким самовільним ремонтно-реставраційним роботам, замальовані, зафарбовані, заштукатурені на власний смак і розсуд саме людьми, які користуються цим кладовищем хасидами. І це є такою, скажімо, необхідною документацією для тих, хто проєктує генеральний план міста для того, щоб зрозуміти, наприклад, деяку висотність можна давати, щоб не порушити існуючу архітектурно-просторову композицію, щоб, наприклад, не запроектувати там промислові підприємства чи громадські будівлі, там, наприклад, на археологічних пам'ятках, зокрема на курганах. Потрібно для людей. Тобто, навіть зробити реконструкцію можна робити, а щось капітальне будувати, треба генеральний план. А щоб був генеральний план, таке містечко, як Меджибіж, повинно мати історико-опорний план. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
За словами заступника директора з питань охорони культурної спадщини Хмельницького обласного центру культури і мистецтв Сергія Шпаковського, сьогодні на Хмельниччині 15 історичних місць із 24 наявних вже мають розроблені та затверджені історико-архітектурні опорні плани. Цьогоріч їх розробляють Меджибіж, Смотрич та Красилів. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!